Добрий день! Сьогодні урок української мови. Тема – пряма мова, розділові знаки. Готуючись до зовнішнього незалежного оцінювання з української мови, ви неодноразово переглядали тестові зошити минулих років. Помічали такі завдання – знайти речення, у якому правильно розставлені розділові знаки, знайти речення, яке відповідає поданій схемі, або знайти речення із прямою мовою. Як ви вже здогадались, всі ці завдання стосуються теми «Пряма мова, розділові знаки», про що й будемо говорити. Прослухайте уривок, з'ясуйте слова особи, які передано дослівно, та слова, які вказують, кому вони належать. Ну, паньку, а чим ми того гака наживляти будемо? Пан мене питає. Кажу, не інакше, паночку, як гусаком. Сом, кажу, вже поласував гусячим м'ясом, і на гусака він піде обов'язково. Отже, розмовляють дві особи – пан та панько. Зверніть увагу, слова пана. Ну, паньку, а чим ми того гака наживляти будемо? Має звертання – паньку. Слова панька – не інакше, паночку, як гусаком. Сом вже поласував гусячим м'ясом, і на гусака він піде обов'язково. Теж є звертання – паночку. До речі, ви пригадали цей уривок. Це твір Остапа Вишні, дійсне прізвище – Павло Губенко, король українського тиражу 20-30-х років ХХ століття, дійсне прізвище письменника Павло Губенко, усмішка Сом. Визначення, яке необхідно запам'ятати. Пряма мова – це чуже мовлення, передане дослівно. Пряма мова супроводжується словами автора. Схематично позначаємо літерою А. А також, власне, прямою мовою, яка завжди записується в лапках, позначатимемо літерою П. Слова автора і пряма мова записуються як з великої літери, так і з малої. Повернемося до слайду 2. Бачимо, що пряма мова може бути розташована перед словами автора. Перше речення. Ну, панько, а чим ми того гака наживляти будемо? Пряма мова. Слова автора. Пан мене питає. Слова автора можуть вживатися перед прямою мовою. Кажу. Пряма мова. Не інакше, паночку, як гусаком. А також слова автора вживаються всередині прямої мови. Наприклад, сом – кажу. Кажу – слова автора, які розривають пряму мову. Далі пряма мова продовжується. Вже поласував гусячим м'ясом, і на гусака він піде обов'язково. Розділові знаки. Зверніть увагу на схеми. Перша схема. Пряма мова записується після слів автора. Причому обов'язково пишеться у лапках, після слів автора ставиться двокрапка. Наприклад, суддя сказав, закони судочинства вагатися не дозволяють нам. Слова автора суддя сказав. Ставимо двокрапку, пряму мову записуємо в лапках. Закони судочинства вагатися не дозволяють нам. Зверніть увагу, що крапка ставиться після лапок. Пряма мова може вимовлятися з питальною та спонукальною інтонацією. Тоді необхідно після прямої мови ставити або знак питання, або знак оклику. Наприклад, вона й мені казала – як не буде, не скигли доню, то великий брид.
Пряма мова, як не буде, не скиглий доню, то великий брид. Розміщена після слів автора, вона й мені казала, тому необхідно поставити двокрапку і пряму мову записати з великої літери в лапках. Пряма мова – речення спонукальне, оскільки йде спонукання до дії, не скигли. Тому в кінці прямої мови ставимо знак оклику. Знак оклику, знак питання ставиться перед лапками. Повторимо орфограми. Не скигли, не буде. Орфограма – правопис частки «не». Не з дієсловами пишеться окремо. Оскільки не скигли, що роби, не скигли, дієслово. Не з дієсловами пишемо окремо. Лексичне значення слова «брид». Брид в значенні «сором». Повторюємо українську літературу. Дані уривки з роману у віршах Ліни Костенко «Маруся Чурай». Пряма мова вживається перед словами автора. Після прямої мови, зверніть увагу на схему, ставимо кому тире, слова автора пишемо з маленької літери. Нічого в світі так я не люблю, як саджати щонебудь у землю, що произростало, любила проказувати вона. Пряма мова. Нічого в світі так я не люблю, як саджати щонебудь у землю, що произростало. Слова автора любила проказувати вона. Після прямої мови ставимо кому тире. Зверніть увагу, кома ставиться після лапок. «Здрастуйте, діду!» – промовив я ще раз тремтячим голосом, скинувши оту важку шапку. Пряма мова «Здрастуйте, діду!» вимовляється з окличною інтонацією, адже йде форма вітання. Ставимо знак оклику. Закриваємо лапки, тире, записуємо слова автора. Промовив я ще раз тремтячим голосом, скинувши оту важку шапку. У реченні є відокремлена обставина, скинувши оту важку шапку, яка виражена дієприсівниковим зворотом, на письмі завжди виділяється комою. Слово «щонебудь». Орфограма у слові «щонебудь» – дефіс. Дефіс пишеться у словах, яких є частки – казна, хто зна, будь, не будь. Повторюємо українську літературу. Уривки подані з кіноповісті Олександра Довженка «Зачарована Десна». Пряма мова перед словами автора, після них. Ставимо кому – тире, знову записуємо пряму мову. Уважно розгляньте третю схему, де після слів автора ставиться крапка, тире, пряму мову записуємо з великої літери. Так записуємо речення, розставляючи розділові знаки, тому що перша частина прямої мови речення завершене, має свій відповідний розділовий знак. Наприклад, ну як таки, щоб воля та пропала? Дивується мавка, се так колись і вітер пропаде. Зверніть увагу, пряма мова, ну як таки, щоб воля та пропала, розривається словами автора, дивується мавка. Пряма мова – перша частина прямої мови – питальне речення. Ставимо знак питання. Тому варто після слів автора поставити крапку тире і пряму мову записати з великої літери. Се так колись і вітер пропаде. Знак оклику – лапки закриваємо. Порівняймо друге речення. Тож дядько Лев сидітиме в тій хижі, пояснив лісовик, а він нам приятель.
Пряма мова переривається словами автора, але після першої частини прямої мови, тож дядько Лев сидітиме в тій хижі, ставимо кому тире, оскільки перша частина прямої мови потребує пояснення продовження другою частиною, а він нам приятель і має свій розділовий знак, адже перед сполучником «а» завжди ставиться кома. Тому в такому реченні варто після прямої мови поставити кому тире, записати слова автора з малої літери, пояснив лісовик, і знову поставити кому тире, продовжуючи записувати пряму мову, а він нам приятель. Повторюємо українську літературу. Певно, ви пізнали героїв твору драми феєрії Лесі Українки «Лісова пісня». Дійсне прізвище поетеси – Лариса Косач. Зверніть увагу на схему, коли після слів автора ставимо двокрапку. «Ходім», – сказав він і спитав, – «чого ж ти мовчиш?» Після слів автора перед другою частиною прямої мови ставиться двокрапка, оскільки перша частина слів автора «сказав він» стосується, знову ж таки, першої частини прямої мови «ходім». «Сказав він» – «ходім». Друга частина слів автора «і спитав» стосується другої частини прямої мови «чого ж ти мовчиш?» «І спитав, чого ж ти мовчиш?» В такому випадку після слів автора ставиться двокрапка, тире, пряма мова записується з великої літери. У словах автора в конструкції слів автора можуть бути слова «і додав», «і спитав», як в нашому реченні, «і доповнив». Ось це слово «і спитав». Ось ми переглянули основні правила прямої мови. На закріплення вивченого виконаємо тест. Правильно розставлені розділові знаки в реченні. А. Христе, тікаймо, твердо і рішуче прошепотіла до неї Олеся. Пряма мова «Христе, тікаймо» записуємо в лапках. Після прямої мови йдуть слова автора. Твердо і рішуче прошепотіла до неї Олеся. Слова автора стоять після прямої мови. Тому необхідно поставити розділові знаки і тире. Але дивимося, поряд стоїть два розділові знаки. Знак оклику і кома. Такого бути не повинно. Оскільки у нас пряма мова, речення спонукальне, ставиться знак оклику, тому другий розділовий знак кома не потрібно. Отже, відповідь неправильна. Б. Тоді громада загула прелюто. Вона ж свій злочин визнала прилюдно. Слова автора. Тоді громада загула прелюто. Двокрапка. Пряма мова записана в лапках. Вона ж свій злочин визнала прилюдно. Оскільки пряма мова розміщена після слів автора, тире не потрібно. В. Це я, ваш пірат, пізнаєте? Гавкав він крізь сльози. О, який я щасливий! Пряма мова розірвана словами автора. Гавкав він крізь сльози. Пряма мова записана в лапках. Пряма мова є питальним реченням. Знак питання – тире. Оскільки пряма мова, перша частина прямої мови, містить розділовий знак, знак питання, то другу частину прямої мови треба записувати з великої літери, при цьому поставивши крапку після слів автора – тире. Отже, як бачимо, правильна відповідь – речення «В». Під час підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання
З української мови та літератури ви можете повторювати як теоретичний матеріал, так і виконувати тестові завдання із довідника Олександра Авраменка. Додаткова інформація подана на моніторі. Я вам бажаю успіхів. Урок закінчено. Дякую за увагу.